Конституція Польщі, яка була затверджена Сеймом 3 травня 1791 року, стала першою конституцією сучасної Європи і другою після американської. Розпочався святковий день з молебену в костелах. Також відбулися святкові паради, концерти, спільне виконання патріотичних пісень. Майже 4 тисячі збірників патріотичних пісень роздали лише в Кракові. Поляки дуже шанують закони і свою конституцію, також пишаються своїми досягненнями, адже Європа для них – це в першу чергу закон. До речі, в Польщі святково прикрашені не лише будинки, адміністративні споруди, а й транспорт. Як і водиться, з Днем Конституції поляків привітав президент Польщі Анджей Дуда. Я вітаю усіх поляків у всьому світі з Днем Конституції 3 травня. Ця Конституція дала нам право бути вільними, тому цей день для нас дуже особливий. Польща користується великою повагою у світі, тому надійшло чимало привітань з інших держав. Зокрема, привітав поляків президент України Петро Порошенко, який зазначив, що Польща сьогодні – стратегічний партнер і справжній приклад для України. Тож він переконаний, що українсько-польські відносини будуть лише міцнішати. Польща – туристична країна, лише Краків відвідує до 15 мільйонів туристів на рік. Тому цього святкового дуже теплого дня, а в Кракові плюс 30, туристів чимало з багатьох країн світу.